Із самого ранку до міської організації спілки самаритян починають приходити люди. 13 лютого запланований день видачі гуманітарної допомоги. За словами благодійників, більшість відвідувачів – переселенці з Донбасу. Їх намагаються забезпечити всім необхідним – їжею, медикаментами тощо. Фінансування цього проєкту взяло на себе німецьке відділення самаритян. Є пакет, який встановлюється в рамках проєкту, є описання проєкту. І переселенці реєструються по місту. В територіальних центрах і обов'язково приходять до нас зі справкою, що вони зареєстровані по місту проживання, і на основі справки і документів паспорта ми видаємо таку допомогу. Процес видачі гуманітарки ретельно організований. Не потрібно приходити на місце о 6 ранку і займати живу чергу. Тут діє попередній запис. Людей запрошують за кілька днів телефоном. Продукти та інше добро уже розфасовані по пакетах, тому довго чекати не доводиться. З тих часів, як ми сюди переїхали з Луганської області, з тих часів ми, в принципі, з ними спілкуємося і допомагають продуктовий набір. От, дають, от, в цей раз дали і одіяло, і подушку. Продукти потім з лікарні штамп ставиться, ну, як є положено лікарство. От писали, почта туди пересилали сюди дані те саме, і тоді давали лікарство. Як от зараз, так і завжди. Великий пакет плюс засоби для миття та чищення. На жаль, проєкт роздачі гуманітарної допомоги переселенцям завершився. Керівництво організації «Самаритян» вирішило зосередитися на допомозі людям у прифронтовій зоні. Втім, чернігівська філія не припиняє на цьому свою діяльність і в майбутньому планує підтримувати людей з обмеженими можливостями.